Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо справжні грузинські хінкалі. Готується все дуже просто, тому починаємо. Для тіста нам потрібно борошно, сіль та вода. В воду додаємо сіль, все добре перемішуємо. І тепер в борошно вливаємо воду і замішуємо тісто. До речі, вода повинна бути дуже холодна. Я на півгодинки поставила цю кружку з водою в холодильник. І починаємо замішувати тісто. Тісто виходить дуже щільним, його буде тяжко вимішувати. Вам буде здаватися, що в ньому не вистачає рідини, але так все і повинно бути. Як я вимішувала тісто? Я його замісила і поставила в холодильник приблизно на 2 годинки. Там воно відпочило, потім знову вийняла і далі почала його вимішувати. Вимішувала приблизно 10 хвилин. Після холодильника тісто стає м'якшим і з ним вже буде трішки легше працювати. Ось погляньте, таке тісто я заховала в холодильник, воно ще не довимішане, просто зібралося все докупи. Накрила його харчовою плівкою і поставила в холодильник. Тим часом приготуємо начинку, а саме фарш. Беремо фарш, краще брати мікс телячий і свинячий, але беріть за своїм бажанням. Додаємо сюди сіль, чесник пропущений через чесникодавку, зелень, у мене це петрушка, і цибулю. Цибулю я пробила блендером. І також за смаком сюди додаємо чорний мелений перець. І вливаємо воду. Води у вас може піти трішки менше або трішки більше. У мене на пів кілограма фаршу пішло приблизно 150 мл води. Але ви орієнтуйтеся по консистенції свого фаршу. Сильно рідким його не робіть, щоб було зручно формувати хінкалі. Так як він буде сильно рідкий, буде витікати і не буде зручно їх формувати. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Фарш відставляємо в сторону і тепер займемося тістом. І ось погляньте, яке стало тісто після холодильника. Воно стало набагато м'якше і з ним вже легше працювати. Також це тісто можна приготувати з вечора і положити на цілу ніч в холодильник, а вже зранку готувати хінкалі. Я його ділю на 2 частинки і одну частину відправляю назад в холодильник, а з цієї буду формувати хінкалі. Беремо цей шматочок тіста і розкатуємо його на робочій поверхні в тоненький пласт. Розкатувати його буде трішки тяжко, але можна попросити чоловіка, щоб він вам допоміг. І, до речі, робочу поверхню і тісто я не присипаю борошном, так як воно не приліпає. Розкатаний пласт тепер скручуємо в ось такий рулетик. Скручуємо добре і защіплюємо краї. Трішки його прокручуємо, формуємо, щоб він повсюди був однакової форми. І тепер беремо гострий ніж і нарізаємо на шматочки шириною приблизно 1 см, можна і 1,5. Дивлячись, якого розміру ви хочете хінкалі. У мене хінкалі будуть середнього розміру. Далі беремо кожний шматочок тіста і розкатуємо в тоненький пласт. Чим тонше ви розкатаєте тісто, тим хінкалі будуть смачніші. Я розкатую всі шматочки зараз. Накриваю їх всіх рушничком або харчовою плівкою, щоб вони не завітрювалися, і формую хінкалі. Ось погляньте, наскільки тонко я розкатала це тісто, що через нього видно узори робочої поверхні. Далі беремо шматочок тіста, викладаємо приблизно 1 столову ложку фаршу і формуємо хінкалі. Зазвичай має бути не менше, ніж 16 складочок. Краще, щоб було їх більше. Робиться це все дуже легко, просто. Головне тут набити руку. Перший хінкалі може вам здаватися трішки тяжко, але далі все піде дуже легко та швидко. У мене виходить по 18 складочок таких. Коли зробили останню складочку, добре його ось тут зверху прижимаємо, прокручуємо так трішки
І ось цей верхній краєчок обрізаємо. Я обрізаю за допомогою гострого ножа, але також можна скористатися і кухонними ножницями. І ось такий красивий мішечок виходить. І ось погляньте, які красиві хінкалі вийшли. І тепер будемо їх варити та їсти. Варимо хінкалі в кипящій підсоленій водичці. Як вони закипіли, варимо приблизно ще 10 хвилин. Постійно їх потрібно мішати. І все, готові хінкалі перекладаємо на тарілку та подаємо до столу. Як правильно їсти хінкалі? Беремо їх за ось цей хвостик, відкушуємо, випиваємо весь сік і далі їх їмо. І зазвичай цей хвостик не доїдають. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!